Ежедневно мне приходят сотни писем от вас, уважаемые зрители. Иногда я не успеваю даже открывать конверты, чтобы прочесть ваше мнение. Сегодня я получил также массу писем, связанных с выступлением Арсения Петровича Яценюка, премьер-министра Украины, с его 10-минуткой о пенсиях и зарплатах. И, конечно же, я не мог не отреагировать. Таблетка для пам'яті. Саме тому сьогодні я хотів би сповістити другу добру новину. Ми разом з президентом прийняли рішення щодо необхідності підвищення соціальних стандартів. Благая весть. Давайте послушаем, как они собираются это поднимать. Ну, сначала Арсений Петрович, конечно, должен рассказать, какой он крутой, как он много и долго и усиленно над этим работал. Але ми працювали над тим, щоб знайти фінансовий ресурс і підвищити мінімальну заробітну платню і прожитковий мінімум. Долго и много работать пришлось, потому что надо было изыскать ресурс для повышения пенсий и зарплат. Ну, вы сами понимаете, ресурс — это очень важно. Правда, раньше Арсений Петрович знал, где взять деньги. Уряд бреше. Утримання президента Януковича на один день вартує 1 мільйон 296 тисяч гривень. Це рівноцінно пенсії для 1500 українських пенсіонерів. К чему он это, спросите вы? Да вот же к чему. Тому якщо не платити один день утримання Віктора Януковича, то 1500 українських пенсіонерів на місяць можуть отримати відповідну додаткову доплату. Видите, как просто. Вот и деньги найдутся. А сколько же стоит президент Порошенко? Ну, он сам говорил однажды. Янукович коштував країні 1,5 мільярда гривень на місяць. На президента зараз витрачається 800 мільйонів. Ми скоротили 700 мільйонів гривень. В пылу спора он оговорился. Имелось в виду 1,5 миллиарда в год. И 800 миллионов, соответственно, в год. 700 миллионов убрали. Однако же 800 миллионов в год надо разделить на 365. Ну просто, да? То есть вместо 1 300 000 в день на Януковича имеем на Порошенко 2 200 000. Арсений Петрович не предлагает забрать эти деньги у Порошенко. Почему? Вчитель. Вчитель без категорії отримає додатково 470 гривень. $20. Вчитель вищої категорії отримає додатково 605 гривень. $30. Лікар. Сімейний лікар буде додатково отримувати 453 гривни. $20. А медсестра буде додатково отримувати 304 гривни. $15. Працівники соціальної сфери додатково будуть отримувати 304 гривни. А працівники культури, наприклад, бібліотекар, додатково будуть отримувати 348 гривень. 15 бакинских. Слушайте, ну суммы просто потрясают. Вы представляете, в месяц дополнительно $15. Это можно 50 центов в день тратить. Ух! Ну теперь перейдем к студентам. Там цифры вообще классные. Вам понравится, эй, молодые? Студенти вищих навчальних закладів першої і другої категорії будуть додатково отримувати 112 гривень. $5. Погуляй на них, сынок. Ты же на Майдане прыгал. Студенти, які навчаються в навчальних закладах 3-ї і 4-ї категорії, будуть додатково отримувати 95 гривень. Я сейчас это доснимаю и пойду в европейское кафе, на твою студент-доплату выпью маленькую чашечку кофе. Одинокі матері після підвищення загалом будуть отримувати від 350 до 727 гривень. И одинокая мать, получая дополнительно $20 в месяц, поймет, что она не так уж и одинока. Рядом с ней любящее правительство. Наші пенсіонери, які потребують найбільшої допомоги від держави, також отримують підвищення пенсій. Таке підвищення буде стосуватися 7,5 мільйонів українських пенсіонерів. Ну, я надеюсь, в 5 раз, как и обещалось, да, Арсений Петрович? Це заробітня плата і пенсія, яка в 5 разів вища, ніж сьогодні в Україні. Да ладно, я шучу, конечно. Имелось в виду, наверное, вот это вот. Повышение пенсии на 330 гривен. 330 гривен, тогда это было порядка $40 для каждого. Для каждого на $40. Нами, як батьківщина,
Батьківщиною була внесена відповідна правка, яка передбачала перерахунок пенсій і збільшення їх для 10 мільйонів українських громадян на 334 гривни. Це повинно було відбутися ще 2 роки тому. Да точно вам говорю, 334 гривны каждому добавят к пенсии. 100%. Мало того, що ви підвищили пенсійний вік, мало того, що ви пенсіонерів відправили на злиденне життя, ви щойно голосуванням скасували поправку, яка була внесена мною, і яка вимагала від уряду України перерахунку пенсій для 10 мільйонів пенсіонерів і збільшення цих пенсій на 334 гривни. Те, що сьогодні робить провладна більшість, не що інше, як знущання над народом. Прошло 2 года, и вот момент истины. Удиви нас, Арсений. І мінімальна пенсія буде складати 1074 гривні. Он что, на 130 гривен пенсию повысил? И это, он говорит, достижение? Смотрите, раньше она равнялась 949 гривнам, а это, в свою очередь, было равно 104 долларам. Сейчас она равна 1074 гривнам, а это 50 долларов. Покращення. Нам негайно треба вирішити питання по осучасненню пенсій. Нагадаю вам, ціни на продукти харчування зростають, на комуналку зростають, тарифи ростуть, а осучаснення пенсій не вирішено. Но ведь он правильно раньше говорил, что надо пенсию как-то приспособить к росту цен. А сегодня, получается, доллар скакнул в 3 раза, коммунальные тарифы скакнули в разы, во многие разы, а пенсию он сейчас увеличивает на 5 долларов? Ну что, пошутил, что ли? А, послушайте, я понял. А может быть, тарифы как раз таки опустились в Украине и цены упали? Так нет же, нет. Почти в половину только за первое полугодие выросли цены. О тарифах я молчу. А как же выживают вот инвалиды, к примеру? Ну, им же совсем плохо, им всегда было плохо. Может быть, Арсений Петрович что-то придумал хорошее для них? Да? Люди з особливими потребами додатково отримують від 100 до 200 гривень. На тебе, инвалид, на жизнь веселую 10 долларов. Вернее, от 5 до 10. Это еще надо будет побороться за 10 долларов. А что раньше Арсений Петрович говорил? Он там какие-то другие совсем цифры называл. Вот смотрите, 2 года назад 600 гривен, это было 80 долларов. 80? Да, 80 долларов. Зараз уряд України не доплачує кожному українському пенсіонеру цифру у розмірі 650 гривень. І ми вимагаємо, щоб український уряд повернув українським пенсіонерам ці кошти. Так он вроде про 80 долларов говорил, а не от 5 до 10. Ну, говорил, то и говорил. Он-то знает, что у народа память слабая, дырявая. Таким чином, мінімальна заробітна платня, яка сьогодні в країні складає 1218 гривень, з 1 вересня цього року буде складати 1378 гривень. Переведем в нормальные деньги. Минималка, которую подняли тогда, когда ее подняли, равна была 133 долларам. Сейчас, поднятая Яценюком, она равна 65 долларам. Ми вважаємо, що підвищення пенсійного віку в країні, де люди не доживають до пенсії, несправедливо і неправильно. Это он говорил тогда. Ну, а сейчас он сделал то, что сделал. Ми знаємо, що робити, і робимо. До наступних зустрічей. Конечно же, Арсений Петрович, вы отлично знаете, что вы делаете. И теперь, благодаря мне, отлично узнают о том, что вы сделали, еще 1500, а может быть даже 1 000 000. Пока. До новых 10 минуток, Арсений Петрович.